Добрий день. Дозвольте. Як ваше самопочуття? Скажіть, будь ласка. Все добре. Кого ми народили сьогодні? Хлопчика, сина. Ну, чудово. Бачите, як захисник України буде, так? І тут роди приймали, і що? Два хлопчика і одна дівчинка. Ось тут народилися вони. Ну, їх вже виписали, звісно. Так, вони вже пішли додому. Є така у мене санітарочка, яка працює з 24 лютого по сей день, тому що вона не може добратися додому. В неї розбомбило там село, місто. А хто може, ті приїжджають. Правдами і неправдами добираються до роботи, щоб виконувати свій долг. І щоб наша нація була здорова, кріпка і дала всім ворогам відпір.